Лафетний ствол, що на ходу тушить загоряння, пристрій для видалення диму, якісні пожежні рукави, автоцистерна та інша спецтехніка. Рятувальники Донеччини отримали нове обладнання, аби швидше та ефективніше визволяти з-під завалів, допомагати при аваріях та гасити пожежі у місцях, де проблемно знайти джерело водопостачання. Загалом на закупівлю витратили близько 40 мільйонів гривень. Це спільні кошти Донецької ОДА, ЮНІСЕФ та ДСНС. Частину спорядження передадуть і до Маріуполя. Це для газодимозахисників, які входять в задимлене середовище. Це сигналізатори нерухомого пристрою. Вони, коли рятувальник знаходиться у неподвижному стані, вони передають на планшет, передають інформацію, і його можна евакуювати. За 4 роки ми отримали більш ніж 60 автомобілів. Це з міжнародними партнерами від Державної служби України. Всього на суму 220 мільйонів гривень отримано техніки. На сьогоднішній день в Донецькій області 53 підрозділи.